першій новорічній програмі ми вирішили вам розповісти про нових друзів, які вразили своїм талантом. Мене звати Ненсі Бей. Я познайомлю вас з юною співачкою студії «Рожеві окуляри» Яною Жигар. Як знімали її новий стильний кліп? Дивіться далі. Яна Жигар – школярка, але вже впевнено планує своє майбутнє. Вибір непростий. Серйозна професія чи улюблене заняття? Співи. Sneaking all the night, dancing in the street. I look back at the time, now I realize she loved to play with fire. Яна готова співати і вдень, і вночі. Кількість пісень, які виконує дівчина, годі й перерахувати. Та тільки уявіть, у свої 15 вона зняла вже 7 кліпів. Не кожен дорослий може цим похвалитись. Розкажіть, будь ласка, про те, як ви працювали з Яною над піснею. Пісня не є проста, вона дуже ритмічна, вона має свою драматичність, і її треба було правильно виконати. Не як лише в вокалістці, а ще й акторці. Відповідно, з Яною працювати завжди задоволення. Як Яна працює у студії? Досить, як то кажуть, впевнено, тому що є такий з неї потенційний запал, і завжди деколи хочу щось прикапризувати, але ми стараємося з тими моментами завжди так, як то кажуть, жартами, але ми досягаємо завжди доброго результату кінцевого. З малку Яна співає у церковному хорі. Це й надихнуло її стати співачкою. 4 роки дівчина займається вокалом професійно. І зараз готує сюрприз – новий відеокліп. 15 людей понад 15 годин працювали на знімальному майданчику. І все заради ідеального кадру. Відкрию невеличкий секрет. Яна постала у зовсім нетиповому для неї стилі – кабаре. Чому обрала саме такий жанр кліпу та пісні? Саме стиль кабаре мені дуже подобається. І я замітила, що протягом 20 років наша нова естрада не бере до уваги цього стилю, тому я вирішила зробити нову роботу і презентувати все-таки ті стародавні часи, які були колись. В яких жанрах ще може працювати Яна? Яна багатогранна співачка. Вона юна виконавиця, але я вже бачу в неї величезний потенціал. Ми опрацьовуємо джазові хіти, ми опрацьовуємо багато ліричних пісень, ритмічних пісень. Це популярна естрадна музика. Я бачу її як велику, відому, популярну співачку. Я це бачу і вірю в неї. Бурлеск, епатаж, яскраві костюми. Усе це буде у новенькому кліпі юної співачки. Зняли десятки дублів. Дубль Енна. Тричі міняли образ та зібрали сотні перлів та прикраси для неповторних кадрів. На мить зазирніть за куліси. В приміщенні у стилі 20-30-х років Яна у ретро-одязі. І, звісно, у центрі уваги. У кліпі багато танців та надзвичайного співу. Чим завершилась ця історія, ви побачите у відео, тому не пропустіть. Чи було складно знімати кліп? Сам кліп, напевно, що ні, але найтяжкіше, що було, це вивчити новий естрадний танець, тому що я вже понад 10 років танцюю народні танці, і це було для мене щось нове. Ось ви побачили, як створюється пісня від задуму до зйомки кліпу, і познайомились з талановитою співачкою. І в цьому допомогла вам я, Ненсі Бей. Дружіть з рожевими окулярами, і, можливо, скоро ми розповімо саме про вас. Па-па!